it's the word Harness. Oh. It's Harness. H-A-R-N-E-S-S. Harness. Mm-hmm. Okay? Так, тривають уроки англійської «Просто неба» у парку, на вулиці, коли дозволяє пора року і погода. Заняття у такому форматі сприяють легшому вивченню мови, переконана педагогиня. Вивчення мови, воно передбачає підсвідоме використання мови. Дуже важко сконцентруватися, коли ти працюєш в кабінеті, тому я вирішила в один прекрасний момент просто вийти на двір зі своєю ученицею, розставити карематик десь гарно в тіньку і позайматися. Традицію уроків на карематі Людмила Семчишин започаткувала ще до пандемії. З собою у неї завжди ноутбук. Заняття можуть тривати у транспорті чи кав'ярні. Завдання розробляє самостійно, беручи за основу англомовні серіали та пісні. За фахом Людмила – вчителька англійської. Насправді, в мене ніколи не було особливих здібностей, задатків до мови. І взагалі, пам'ятаю, коли я прийшла навчатися на перший курс, це було таким трошки челенджем, тому що я прийшла з звичайної районної школи. Вона вважає, головна складова успіху – це щоденна наполеглива праця. Я маю таку одну ціль по житті, таке моє персональне кредо, мото. Don't follow your dreams, chase it. Не переслідуй свою мету, не слідуй своїй меті, а переслідуй її. Розповідає, ідея власного бізнесу виникла під час декретної відпустки 3 роки тому. Моєму синочкові було майже 2 роки, і я вирішую, що я хочу ходити на роботу. Я вирішую відкрити собі офіс. У житті, як і в роботі, Людмила не боїться ризикувати. Власну онлайн-школу англійської вона відкрила, маючи гаманці 16 гривень. Далі була офлайн-школа. Була друга віха мого життя, тому що в нас в хаті залишилось 49 гривень. Але я відкрила свій офіс, і зараз наша школа нараховує 7 вчителів. Зараз Людмила – мама у декреті. Каже, поєднує виховання 2 синів та роботу. Мій син, йому 4 роки, в жовтні буде 5, він повний білінгв. Тобто він говорить англійською вільно. Людмила каже, ніколи не прагнула виїхати за кордон, бо вірить, що успіху можна досягти й в Україні. Свої досягнення пояснює постійним самовдосконаленням. По-перше, не вірте тим, хто вам скаже, що мову можна вивчити за місяць. Ні. Друге, якщо ви не можете поїхати в мовне середовище, створіть собі мовне середовище. Разом з подругою вони 3-й рік поспіль організовують благодійний проєкт з вивчення англійської Charity Music Marathon. За цей час до нього долучилися більше 100 учасників. Марафон називається Warm Hearts, і всі кошти ми передаємо в кардіологічне відділення клініки Охмадит, де дітки оперуються безкоштовно. Ми зібрали, кожного разу ми збираємо 20 плюс тисяч і передаємо туди. Це десь, власне, кошти на одну операцію. Попри те, що їй вдалося здійснити одну зі своїх мрій, Людмила вважає, вона лише на шляху до успіху. Насправді, такої як супермети великої я не маю. Я завжди стараюся, щоб кожен конкретний учень був моєю метою.